Увага! Ходить бригада медиків, повідомляють санобробка від віруса, а потім чистять квартири. Подібні повідомлення гуляють інтернетом. І не безпідставно. Під час карантину злочинці активізувалися у пошуках легкої здобичі. Та де? Я нікому не відкриваю. Ні, я ж не замовляла їх. Для чого? Я ж не проінформована була заздалегідь. Ну, тобто я не буду відчиняти незнайомим людям. Щоб вони не говорили, яку бумажку мені не показували. Ну, це була ідея тих пор. Тому що моєго сусіда того зробила пару літ обчистили. Так що це, по-моєму, тепер не удивительно, у людей роботи немає. Я смотрю в глазок, я не пускаю, лично я не пускаю. Саночистка окремих зон міста чи споруд, будинків, помешкань справді під час карантину має місце, якщо у конкретному місті зафіксовано спалах інфекції. Бригада фахівців повинна мати посвідчуючі та дозвільні документи. Спільний наказ управління поліції, Держпродспоживслужби, відповідно розпорядження міського голови чи відповідно департаменту охорони здоров'я про визначення робочої групи, де буде чітко посада, сім'я по батькові, хто включений в цю робочу групу щодо очистки, раз. Друге, графік, має бути вказано вулиці, будинки, два. Третє, це обов'язково має бути опубліковано в засобах масової інформації, повідомлено керівників відповідно управлінських компаній, голів ОСББ. По-четверте, при вході такі особи на вимогу, відповідно, громадяни мають пред'явити службове посвідчення, а також наряд лист на проведення тої чи іншої, відповідно, очистки, і має бути поліція і керівник ОСББ. От тоді це буде дійсно законно і буде ефективно. Якщо ж хоч щось вас насторожило у діях таких псевдоробочих груп, негайно повідомити правоохоронців. Закликаємо громадян в жодному разі не впускати в своє помешкання незнайомих громадян. Навіть якщо вони представляються працівниками якихось спецслужб, ви маєте повне право вимагати від них представити офіційний документ, який посвідчує як їхню особу, так і належність цієї особи до якоїсь до якогось підприємства, тобто чи це медики, чи навіть поліція. І в будь-яких незрозумілих ситуаціях обов'язково телефонуйте на лінію 102 для того, щоб поліцейські могли оперативно прибути на місце і з'ясувати, що це саме за люди і з якою метою вони намагаються проникнути у помешкання громадян. Такі схеми злочинці використовували і до цього, аби обстежити житло і потім пограбувати чи виманити у мешканців, як правило, осіб похилого віку, гроші, коштовні речі тощо. Тож варто бути обачними.